День найбільшої жалоби. Саме у Страсну п'ятницю згадують та сумують з приводу смерті Ісуса Христа. У цей день віряни дотримуються строгого посту та йдуть до храмів, аби помолитися. Втім, цьогоріч львів'яни утримались від масового відвідування церков через пандемію. До прикладу, у соборі Святого Юра декілька десятків людей. Усі в масках та дотримуються дистанції. О півдні винесли плащаницю. За традицією, тричі пронесли образ довкола храму. До слова, плащаниця – тканина, якою обгорнули тіло Ісуса після смерті. За два дні Спаситель воскрес, залишивши полотно, яке нині символ для усіх християн. Це полотно залишилося для нас як символом великого болю і страждання, яке перетерпів Христос, але рівно ж і символом великої надії. І тому плащаниця, яку ми виставляємо в наших храмах, це і є пам'ять власне тих подій тієї Страсної п'ятниці, коли Христос був знятий із гробу, коли його тіло було загорнуто в ту плащаницю. За традицією, до плащаниці парафіяни йдуть в Страсну п'ятницю та Велику суботу. Втім, не варто ризикувати власним здоров'ям, закликає духовенство. На Великдень також. Літургії доступні онлайн. Якщо ж таки підете святити пасочку, священники спільно з медиками просять не цілувати ікони та хрести. І бажано йти до церкви не всією родиною, а відправити до храму когось одного. Черговий позитивний рекорд. Кількість людей, які побороли COVID-19, більша є. За останню добу в Україні одужали майже 20 200 пацієнтів. Нових заслаблих – вдвічі менше. На Львівщині занедужало 568 людей. Головна епідеміологиня області Наталія Іванченко каже, ми долаємо третю хвилю коронавірусу. Усе завдяки жорстким карантинним обмеженням. Втім, покладатися лише на локдаун не можна. Більшого ефекту медики очікують від вакцинації. У Львівській області за останню добу щепили понад 3 тисячі людей. Всього укол отримали майже 51 тисяча мешканців Львівщини. Втім, лише першу дозу. Ті, хто отримав вакцину Комірнаті першу дозу, 100% через 21 день отримують Комірнаті другу дозу. Ті, хто вакциновані коронаваком першу дозу, через 28 днів отримують коронавак другу дозу. Чи може захворіти вакцинована людина, яка отримала першу дозу? Так, може, але перебіг має бути легший. Зараз вакцинують лише певні категорії населення. Втім, зареєструватися у чергу охочих отримати ін'єкцію може кожен. Нагадуємо, це можна зробити через додаток «Дія» або зателефонувати до свого сімейного лікаря. Він внесе ваші дані у реєстр. У Львівській клінічній лікарні на залізничному транспорті розгорнули додаткові ліжка для ковідних пацієнтів. До цього у медзакладі було два стаціонарних відділення, в які могли шпиталізувати до 100 заслаблих. Тепер відкрили третє. Допомогу і надалі надаватимуть не лише працівникам Львівської залізниці, але й усім, хто її потребує. Проліковано вже за цей рік з моменту підписання угоди з Національної служби здоров'я України – 350 пацієнтів. До слова, ще місяць тому у ковід-відділеннях бракувало кисню для пацієнтів, які його потребували. Та нещодавно у медзакладі облаштували понад півсотні нових кисневих точок. Аби оглянути лікарню та обговорити усі її потреби, з робочим візитом сюди приїхав очільник «Укрзалізниці» Іван Юрик. Три ковідних відділення. Є централізоване постачання кисню, що досить є великим позитивом. Більше 120 ліжок забезпечені киснем, взагалі на 150 койко-місць. Майже півтисячі потенційних переможців затвердили перелік фаворитів серед тих, хто подав заявки на обласний конкурс місцевих ініціатив. Із понад 2000 претендентів погодили 474. На втілення ідеї в обласній скарбниці передбачили понад 74 мільйони гривень. Громади ж мають подбати про співфінансування. Дали дедлайн до 28 травня головам ОТГ надати відповідно секретаріат конкурсної ради відповідно рішення про співфінансування цих проєктів. До прикладу, проєкт є 400 тисяч, 200 дає обласний бюджет, 100 дає громада і спонсор, тобто голові ОТГ потрібно дати рішення на 100 тисяч гривень. Також затвердили перелік учасників ще одного конкурсу – регіонального розвитку. У ньому взяли участь 62 громади. Найкращих обиратимуть серед 108 заявок. Віднині їх беруться оцінювати експерти. Це конкурси більш масштабні, де реалізовуються проекти від 1,5 мільйона до і вище. Це проекти в 6 напрямках, основні з них, які це ЖКГ, це відповідно безпека, це медицина, енергозбереження. Ми дали старт оцінювання і до 17 травня буде зроблено оцінку експертами даних проєктів. Ми максимально зберігаємо бруківку. Асфальт
буде тільки на смузі, де велодоріжка, де мають їхати люди на роверах. Грубі камені – це не є доступно. Дуже сильно перешкоджає пересуванню маломобільних, пересуванню матерів з візочками. А що буде з хідником? Він буде широкий, якісний і зручний. 93. Там є 88 навіть. А що з деревами? Ми максимально збережемо всі зелені насадження. Скажу вам більше, плануємо висадити ще нові. Тут було декілька дерев, які були зрізані, хоча на початку вони не планувались на зрізання, вони мали бути збережені. Коли розпочнуть ремонтувати вулицю Бандери? Таке питання понад десятиліття ставили львівським посадовцям. Сьогодні ж відрізок вже півроку як на ремонті. Обіцяли суперсучасну та надзручну вулицю, залучили іноземних проєктантів. Та поки на ділянці вимальовуються перші хідники та перехрестя, небайдужі активісти знаходять в ідеальному, в лапках, проєкті десятки проколів. Напередодні голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер Арутюнян на YouTube-каналі розкритикував роботу підрядника. Відео стало вірусним. Коли я побачив, що дуже багато недоліків, мовчати я не зміг. Сьогодні ж разом з автором відео інспектуємо вулицю. Перша халтура на повороті до вулиці Професорської. Розглядаємо план. Обіцяли пішохідну зону. І що ми бачимо? То тут не мало бути якихось перепадів висот, бордюрів і так далі, тому подібне. То мало бути просто однаково замощене, тут не мало бути руху автомобілів, тут хіба там під'їзд в органний зал. В результаті онурівці вже взялись прокладати проїжджу частину. Де ж тоді обіцяний хідник? Онде, з краєчку. Виглядає дуже вузеньким. Вимірюємо ширину. 93. Там є 88 навіть. Менше метра. Чи розминуться тут двоє? Як іти з дитиною? Як проїхати інвалідним візком? Для чого проїжджа частина шириною ваш 4 метри? Ці питання прибережемо для чиновників. А поки перевіряємо хідник з іншого боку. Цим тротуаром рухатиметься увесь потік пішоходів від тут до 2 метрів. Якщо буде менше двох, буде дуже незручно. Годі про ширину, поговоримо про покриття. Як і планували, частину вулиці вже почали замощувати автентичною бруківкою. Такий задум стосується і пішохідних переходів. Наш оглядач Юрій певнить, для такої ділянки слід би було обрати інші камені. Ми ж у Львові, місті доступному для всіх. Та чи справді люди на візках зможуть комфортно перетинати дорогу, встелену такою бруківкою? Поки у вулиці Бандери є усі шанси стати другою площею Ринок, а вона, як стверджують люди з інвалідністю, недоступна для маломобільних груп через кривизну покриття. Якщо хочуть зберегти оцей дизайн вулиці, використовувати гладку мозаїчну дрібненьку бруківку або фемри, міський камінь чи подібні безшовні покриття. На наступному перехресті Юрій показує нам ще одну майбутню проблему. Поворот з таким великим радіусом може стати небезпечним. Пропонує зменшити кут повороту, облаштувати антикишені. Зробити виїзд під кутом 90 градусів примикання до вулиці Бандери. Таким чином автомобіль не зможе отак от просто, не пригальмовуючи, вилетіти на головну на Бандери. І він, відповідно, ні в кого не вріжеться. А що з деревами? Поки ми прогулюємось вулицею, помічаємо. Обіцянки зберегти якомога більше дерев не дотрималися. А ті, що залишили, примудрились пошкодити. Просто взяли, ковшем понищили гілки дерева. Просто зривали великі здорові гілки дерева ковшами. Ну, це неадекватно просто. Я наголошую, за це підрядника треба оштрафувати. Обов'язково. Тому що якщо їм не бити по рученьках, вони будуть далі таке робити. План Юрія – змусити дорожників бути ретельнішими, чиновників переглянути проект капремонту, наче спрацьовує. У день публікації відео на вулиці Бандери міські урядники організували брифінг, куди запросили представників хіба одного телеканалу. Повідомили, підрядник зупиняє роботи поблизу Професорської, схему обіцяють переглянути. Там повністю якби міняється концепція, і та зона планується з пішохідною. Зупинили повністю всі ці роботи, ну видно там, що вже встановлений бордюр, як попередньому, по старому проєкту. Але роботи там далі не продовжуються, це все буде перероблено. Чиновники певнять, зазначені слабкі місця обговорюватимуть з громадськістю. Разючі порушення ліквідують, принаймні так обіцяють. Ми над цими зауваженнями, які дають коментарі, ми вже працюємо над них, і деякі питання вже вирішені, інші будуть вирішуватись, і все
поправиться. Та під час брифінгу жодного питання щодо того, чому пошкодили гіллясті. Ані слова й про штрафи. І поки чекаємо, доки міська рада з'ясовує для нас цю інформацію, на вулиці Бандери зустрічаємо Андрія Білого, заступника директора департаменту житлового господарства. На коментар часу немає, адже знімає черговий піар-ролик про ремонт. Зрештою, відповідь дають у телефонному режимі. Чи оштрафують ОНУР, зможемо дізнатись вже опісля остаточного завершення капремонту вулиці Степана Бандери. Відкрити її для проїзду обіцяють вже в серпні. В свою чергу стежитиме за ремонтом і Юрій Тара Рутюнян. Знайде нові порушення, запевняє, ми про це почуємо. Єлизавета Порубцова, Антон Лакіза, програма «Очі». На щастя, обвалилися вночі. З фасаду будинку номер 21 на вулиці Лесі Українки посипалися каменюки, пошкодивши літній майданчик одного з закладів харчування. Пощастило, що у цей час на вулиці не було пішоходів, адже такі брили з легкістю могли б завдати і летальних травм. З старовини будинків, що в аварійному стані, шматки фасаду можуть обвалитися у будь-яку хвилину. І запобігти таким випадкам мали б чиновники з райадміністрації чи комунальники з управлінських компаній. Саме їхній обов'язок – інспектувати будівлі, вживати екстрених заходів за потреби. До прикладу, обтягувати аварійну ділянку сіткою. Чи перевіряли? Ситуацію у мерії не коментують. Мовляв, з ресторану ніхто не звертався, тож їм про цей випадок офіційно нічого не відомо. Мовчать і у закладі харчування. Здається, що на львівському литовищі все ще карантинне затища. Напівпорожній термінал, вже звичні протиепідемічні заходи. Добрий день. Квиток, будь ласка. І поодинокі пасажири, які чекають на рейси до таких же поодиноко відкритих для туристів країн. До Єгипту. Єгипет. Летимо до Єгипту Марсалам. Втім, варто поглянути на табло і стає радісніше. Від початку весни кількість напрямків, куди можливо полетіти зі Львова, зросла майже вдвічі. Один з нових рейсів відкривають сьогодні. Вперше у Львові приземлилося авіасудно з німецького Франкфурта. Зустрічають традиційною водяною аркою. Рейс відкрив відомий перевізник «Люфтганза». З львівським летовищем у них багаторічна співпраця – 17 років. Відновити сполучення після коронавірусної кризи вирішили через великий попит, адже Франкфурт – один з найбільших європейських транзитних хабів. Потрібність рейсу між Україною та Німеччиною підтверджують пасажири літака, який щойно прибув. Дуже важливо, краще було б з Мюнхену. Ми живемо взагалі в Штутгарті, щоб було класно взагалі зі Штутгарта до Львова. Але було дуже добре сьогодні. Я лечу здалеку. Я в Німеччині пересадку робив, але мені сподобалося. Рейси до Мюнхена поки відновлювати не збираються, однак у планах розширювати мережу аероперевезень зі Львова. Ми розпочнемо з 3 щотижневих рейсів до Франкфурта і 3 щотижневих рейсів до Відня в травні. А в липні це вже буде 10 щотижневих рейсів, тож ми будемо нарощувати темпи. До Франкфурта зі Львова можна буде полетіти щосереди, п'ятниці та неділі. Ціни на квитки менші, ніж зазвичай на рейси Люфтганзи, від 90 євро. Тому і заповненість навіть першого рейсу висока. Ми дуже раді, що саме сьогодні на першому рейсу з Франкфурта є 100% завантаження на приліт. Я 3 рази перепитувала, так, і ми дуже раді, тому що в них є цей сержей має 80 місць, і прилетіло 79. Люфтганза може похизуватися великим парком літаків. Наразі до Львова літатиме найменший бомбардє CRJ-900. Втім, якщо попит зросте, долучать й великі боїнги. Такі рейси дуже важливі. Це є економічний розвиток району і подальшому співпраця з міжнародними інвесторами. Міжнародні інвестори можуть прилетіти до Львова не лише з Німеччини. Напередодні на львівському литовищі відкрили ще один напрям – до грузинського Батумі від компанії SkyUp. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Наручники одягають на нелегала. Він намагався перетнути кордон через поле за декілька кілометрів від пункту пропуску Раваруська-Гребенне. Думав, що тишком прошмигне до Польщі. Втім, не знав, що львівські прикордонники з відстані спостерігають за ним за допомогою декількох камер. От ми бачимо людину невідому. Спостерігаємо одну особу, яка рухається на напрямку 619-го прикордонного знаку. Доповідають прикордонники зі спеціального тепловізійного комплексу «Торсу» з групи реагування за декілька хвилин до моменту затримання. Машина обладнана 2 камерами. Одна з них – тепловізійна, тобто реагує на тепло, а відтак бачить у темряві. Усього в Україні таких автобусів маємо 6, 4 з них – на Львівщині. Порушника засікли за 1,5 кілометра від поста. Він сховався за кущами і зник з поля зору. Тепер прикордонники використовуватимуть 3-ю камеру. Піднімають в повітря дрон. Де він сховався? Десь отут. З
допомогою рації скеровують групу у правильному напрямку і нелегал у кайданках. Його посадили до автівки, втім до прикордонного підрозділу не повезуть. Затримання було несправжнім. Наш нелегал – особа, яка виконувала роль. Чоловік допоміг силовикам розіграти сцену, аби показати, як вистежують порушників. Так, у своє професійне свято – День прикордонника, яке з 2018 року відзначаємо 30 квітня, вони показали, як обороняють кордон. Загалом результатами використання даного мобільного тепловізійного комплексу є затримання у одному випадку 5 осіб громадян Іраку, і ще в двох випадках затримано було також 5 осіб. Це приблизно за 5 місяців. Сам тепловізійний комплекс працює 24/7. Наряди по 3 прикордонники у кожному змінюють один одних що 4 години. Двоє спостерігають за найменшим рухом у декількох моніторах. Третій за потреби займається аеророзвідкою – дроном з повітря. Якщо ж помітили, що хтось намагається пробратися за кордон, викликають групу реагування. У ній також троє силовиків. Точніше, в наряді четверо. Лорд, шукай слід. Шукай. Знайомтеся, це Лорд. Собака служить в наряді прикордонників вже рік. Кінолог Назар, який є членом команди, каже, без Лорда – нікуди. З собакою швидше знайти порушника і безпечніше. Якщо порушник собі подумає, там хоче напасти, наприклад, на мене, собака спрацьовує без команди. Вона просто кидається на порушника, кусає, тримає. Лорд допоміг затримати вже двох порушників. Ба більше, по його гострий нюх та навички оборони зверталися і поліцейські. З такими службовцями, певнить кінолог, кордон України точно надійно захищений. Катерина Пилипів, Антон Лакіза, програма «Очі».